Передноворічний показ мод в терміналі столичного Литовища в Жулянах працівниці аеропорту влаштували дефіле в дизайнерських сукнях перед пасажирами. Вбрання демонстрували і дорослі, і маленькі моделі. Самі робітники з зміною робочої форми задоволені. До вподоби показ був і пасажирам. Не кожного дня нам доводиться відчути себе таких сукнях, такими зачісками. Думаю, навіть не у кожного знайдеться час на це. Думаю, наші пасажири також би дуже були б раді бачити нас в такому амплуа. Прості пересічні громадяни, які прямують кудись або навпаки вже приїхали звідки, можуть це побачити. Це прекрасно, особливо напередодні новорічних свят, коли всі в очікуванні дива. Ну і таке диво зразу по прильоту. Так, прилетів і просто потрясна річ. Взагалі приїжджаєш в аеропорт і біжиш, а тут залишаєшся і таке відчуття, що щось помінялося так тут в Жулянах, я до давно не був. Так що це просто класично, фантастично.